повертається привітно, обіцяючи відкрити новий світ. Вдалила синім листочком, відкриває літня вона. Задивилася моя Україна, моя мандрівця. Доброго дня, учні, шановні викладачі, майстри виробничого навчання, батьки та гості. Ми щиро вітаємо вас на святі знань. Сьогодні радісний хвилюючий день в очах випускників СУ, адже цей навчальний рік останній, а в очах першокурсників гордість і тривога, адже вони прийшли до нашого нового закладу вперше. Тож ми бажаємо успіху і знань, змагань і віри, і дерзань. Знання потрібні для життя, для України майбуття. Знову двері до мудрості храму, де не згасне вічна хмарина. Відчиня золотими ключами, рідна ненька, моя Україна. Урочиста лінійка, присвячена початку нового 2021-2022 навчального року, оголошується відкритою.